Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель JZTF5.2X. Динаміки розміром 13 см, постачаються в фірмовій упаковці. В комплекті у нас є невеличка інструкція. Також два динаміки. Динаміки постачаються захисними решітками. Решітки металеві. Ось такі. І ось такі динаміки. Доволі важкенькі динаміки. Інший динамік також захисною решіткою. В комплекті також є дроти підключення і монтажний комплект. Потужність даних динаміків номінальна 80 Вт, максимальна 110 Вт. Монтажна глибина 5 см. Магніти у нас захищені ось такими накладками гумовими. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема динаміків. Штампований кошик, дифузор з майлару і також маємо гумові підвіси. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків 90 дБ. Опір мають 3 Ом.